Дніпро як шалений курорт, або як провести день на максимальній швидкості. Наші журналісти Анастасія Галкіна та Анастасія Калуцька знайшли її на Дніпропетровщині. Умови незмінні: у одної 100 гривень, у іншої 1000. Кому із них вдалося наздогнати вітер та ковтнути адреналіну, дивіться тему дня далі. На цей раз правила у нас залишаються без змін. Як завжди, з колегою ми будемо розігруватися на чуваші. Я сподіваюся, що ти не така фартова, як Стас, і переможу я. Не така фартова, більш фартовіша, ніж Стас. Ну давай це перевіримо. Розігруємося на чуваші. Чуваші. Це мені 100 гривень, тобі 1000, так? Я вже уявляю, як я відтягнуся на 1000 гривень. Давайте подивимось та позаздримо, як вона відтягнеться на 1000 гривень. Для мене швидкість – це гонки. Аби взяти участь у справжніх, тисячою не обійдеться. Я знайшла більш доступний варіант. Це найдовша картингова траса в Україні – 1330 метрів. Саме тут проводять всеукраїнські чемпіонати і кубки з картингу. Ціна – 170 гривень за 10 хвилин. Перед тим, як почати, вам доведеться прочитати правила. Відповідальності моїм розвагам надає ось цей документ. Підписую, що з правилами ознайомилась. Скажу по секрету, дуже боюся швидкості. І в будь-який момент можу передумати. Але шолом вже на мені. Ви не повинні болтатися в шлемі. Шлем доволі сильно сидить. Тоді він безпечний. А якщо голова в шлемі болтається, то одного толку такого немає. Моя голова в абсолютній безпеці. Єдине, що з юбкою я точно погарячкувала. І швидкість, мабуть, не моє. Важко дихати. Жарко? Жарко. Спершу їду з інструктором, аби відчути максимальну швидкість цієї машинки. До речі, це близько 80 км за годину. Як відчуття? Ну, клас, вже клас. Спочатку було дуже страшно. І я таки втягнулася. Спочатку пленталася дуже повільно, хоча мені здавалося, що це неабияка швидкість, а потім дала газку. Я не розумію, коли це швидкість подається. Найкрутіше відчуття, коли на повному ході влітаєш у повороти. Я вся. Поганяти найдовшою картинговою трасою України розвага не з дешевих. Ми на 1000 гривень покаталися 1,5 години. Поки що тут більше немає куди витрачати гроші. Але вже за місяць відкриється оновлений ресторан. Сьогодні моя швидкість – це Ягуар. І це зовсім не звір, це крута та швидка машина. Причому зовсім безкоштовно. Безкоштовний тест-драйв ніхто не відміняв. Я обрала салон, де продають найшвидші автомобілі у Дніпрі. Вартість цих краличок – від 1 до 4 мільйонів гривень. Екскурсію проводить консультант Євген. Максимальна скорость – 250 км в час. Розгон до сотні – 6,9. Давайте відкриємо салон, побачимо цю радість, цю красоту. Боже, яка краса. Можна навіть спати, я думаю. Виїхати на тут море, можна все. Якщо не знайшов прихисток собі на ніч, лягаєш і все. Вообще без проблем. Та сьогодні мені важлива швидкість, а не габарити. Червоний Ягуар. Страшно підходити. Ой! Швидкість, яку може розвинути ця краля – 350 км на годину. Те, що треба. Як класно! У Дніпрі на такому Ягуарі катається лише одна людина. Це мені по секрету розповів консультант Євген. Аби не повторюватися, обираю білу модель. За умовами тест-драйву кататимусь на ній безкоштовно. Знаєте, хочу вам сказати, що це приємно сидіти за кермом, а не кататися на якомусь там картингу. Чи так покататися може будь-хто. І навіть сісти за руль. Потрібно лише посвідчення водія. 112, 117, 120. Розігнатися ще більше нам не дозволили правила дорожнього руху. На трасі максимум 120 кілометрів. Більше дати газу можна тільки на спеціально обладнаних ділянках. Та й така швидкість мене задовольнила. І з цим білим Ягуаром ми здружилися. Шкода було прощатися. Під
підведемо підсумки. Ми з Настою відпочили однаково, зі швидкістю, але на різну суму. Моїй колезі вдалося на 1000 гривень випробувати у Кам'янському найдовшу картингову трасу в Україні та 1,5 години покататися із вітерцем. Я ж не витратила ані копійки, але протестила елітний Ягуар. Та не забувайте, саме швидка їзда є причиною більшості ДТП. Бережіть себе. Анастасія Галкіна, Гаррі Вагнер, Анастасія Калуцька та Олександр Довгань. Деталі.